Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини, і я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. ...450 учнів з Тернополя взяли участь у спортивному шкільному фестивалі «Juniors». 8 IT-компаній та студенти 5 навчальних закладів Тернополя взяли участь у першому ярмарку професій сфери інформаційних технологій. «Тернопільтнео» обіграв «Золотий вік» з Кропивницького. Такий результат першого матчу Кубка України з баскетболу серед чоловічих команд. ...450 учнів Тернополя взяли участь у спортивному шкільному фестивалі «Juniors», який відбувався на міському стадіоні. Вони грали у петанк, флорбол, бадмінтон, корфбол, регбі та фризбі. Ці ігри півтора року тому запропонував проводити на уроках фізкультури засновник проекту «Juniors» Олександр Педан. І грають у 25 школах Тернополя. Чого навчились учні, бачив Богдан Буденчук. Засновник спортивного шкільного фестивалю «Juniors» Олександр Педан проводить розминку. І назад ножку. Рухаємося, рухаємося. Далі учні діляться по групах, грають на 7 локаціях. Тут грають регбі 5. Правила учням пояснює тренер Володимир Крутовський. Правило гри заключається в тому, щоб зірвати стрічку. Стрічки знаходяться на поясі дітей, вони біжать з м'ячем, і тільки в тому випадку, коли зриває суперник стрічку, м'яч переходить команді та, що зірвала стрічку. Грає регбі 5 учень 8 класу української гімназії Максим Пошелюжний. Від «Juniors» ми почали грати фрізбі та бадмінтон. Наш вчитель дуже акцентує на цьому увагу, щоб не зациклюватись на банальних видах спорту. Член Всеукраїнської федерації корфболу Владислав Лазарюк зі Львова розповідає правила гри. Корфбол – це єдиний у світі змішаний ігровий вид спорту, де в одній команді обов'язково грають і хлопці, і дівчата. Тобто спорт є абсолютно гендерним, незалежно від вікової категорії, тобто починаючи від самих маленьких, закінчуючи дорослими командами. Грається 4 на 4, два хлопця, дві дівчини в кожній команді. Мета – забити м'яч в корзину. Грає у корфбол перша учениця 15-ї школи Яна Гулько. Так, сподобалось, було дуже весело. Ще ні разу не грала такої гри, всім сподобалось, моїм однокласникам. Вчитель фізкультури дитячо-юнацької спортивної школи номер 7 Віталій Гавроцький викладає у школі 5 років. Розповідає, які ігри зі спортивного фестивалю «Junior» застосовує на уроках фізкультури. Ми стараємося працювати по тій програмі, рекомендованій від Міністерства освіти і науки, по тих модулях, що нам пропонують, але також включаємо види, такі, якщо зараз дають, допустимо, регбі 5, петанк, корфбол, бадмінтон. Пробуємо, дітям зараз це подобається, бо вже футбол, волейбол, баскетбол – добрі види спорту, але вже вони трошки, скажімо так, приїлися. Співорганізатор фестивалю – Тернопільська міська рада. За словами міського голови Тернополя Сергія Надала, для організації ігор у школах закупили інвентар на 150 тисяч гривень. Обладнання було запропоновано закупити для кожної школи. Почали з того, що це було обладнання майже 4-5 тисяч гривень, саме необхідне для того, щоб спробувати, чи буде це цікаво, чи буде воно мати розвиток і продовження. Проєкт «Junior» створив телеведучий Олександр Педан. За його словами, зробив для того, щоб осучаснити уроки фізкультури. Ми пропонуємо трошечки змінити підхід до фізкультури, щоб діти на уроках фізкультури працювали не на нормативи, не просто бігали заради бігу, а бігали, граючись в якусь гру. Наприклад, флорбол – це хокей із легкою ключкою і м'ячиком, який важить 25 грамів. Все безпечно, все класно, все весело. Діти, коли починають бігати в фрізбі, флорбол, займаються чірлідингом і так далі, вони потім ці нормативи здадуть, повірте мені, але їм буде це легше робити. Дітей не треба змушувати, з дітками треба гратися. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини на Суспільному, Тернопіль. Минулого року представники проекту «Juniors» провели семінар для вчителів Тернополя і ознайомили учнів із 7 іграми. Цьогоріч до «Juniors» долучилися 18 міст України, повідомив Олександр Педан.
У Тернополі відбувся перший ярмарок професій сфери інформаційних технологій. Ярмарок був у форматі коворкінгу. Це співпраця між компаніями-роботодавцями міста та студентами. Захід відвідали 300 студентів із 5 тернопільських навчальних закладів, повідомила начальниця відділу інформаційної роботи обласного центру зайнятості Олена Рак. У ярмарку професій беруть участь 8 компаній IT-сфери Тернополя. Володимир Мартинюк навчається у технічному коледжі, планує працювати за спеціальністю – програмістом. Є багато компаній цікавих, такі Релок, є молоді, є компанії побільше, як Елекс великий. І також дуже круто дізнатися, що наш Тернопіль, наше місто розвивається в плані IT. Це, знаєте, трохи підбадьорює і можливо знайти роботу. Дмитро Лазарчук представляє студентам свою компанію. Як я сказав, ми продуктова компанія, тобто ми розраховуємо на те, що власне ми робимо самі. Ми компанія повного циклу, тобто ми самі розробляємо, самі тестуємо, самі маркетуємо, самі продаємо, самі підтримуємо, все самі, як кажуть, все самі. Ми шукаємо талановитих людей, які знають, що таке IT і мають знання англійської мови. Яких працівників шукають тернопільські IT-компанії, розповіла працівниця обласного центру зайнятості Олена Тихович. Сьогодні ми запросили до нас в першу чергу це роботодавці, які працюють в сфері IT. І вони нам представили свої вакансії, презентували свої фірми. А учасниками, якби слухачами, сьогодні в нас були студенти. В основному це студенти та шукачі роботи. Вони наголосили, що в них є вакансії програмістів, інженерів, програмістів, розвитку, тестування IT-сфери і так далі. Вони наголосили, що вони можуть сформувати банк резюме шукачів роботи, вже можуть конкретніше поспілкуватися з кожним шукачем роботи, надати свої контакти, ну і так далі. 100 студентів Тернопільського педагогічного університету зустрілися з вчителем з канадського міста Вінніпег Тарасом Малюжинським. Чоловік 38 років пропрацював вчителем географії та приїхав до Тернополя, щоб розповісти про свою роботу та навчати англійської мови. Свою зустріч зі студентами педагогічного він назвав «Тарасові пригоди. 38 років учителювання». Зустріч розпочала доцентка кафедри української мови та методики її навчання Ольга Петришина. Вона розповіла про дитинство Тараса Малюжинського та історію про те, як він вирішив стати вчителем. Ще в ті часи Тарас зрозумів, що комунікація між людьми визначає чи не все. І коли через багато років в дорослому віці постало питання, ким стати в житті, то для нього воно було очевидним – вчителем, тому що спілкуватися, бачити результат від спілкування, досягати успіху, вести за собою – це і було покликання Тараса. Тарас Малюжинський приїжджає до Тернополя 7-й рік поспіль. Розповідає, тут безкоштовно навчає англійської. Влітку я викладаю курси в обласній бібліотеці. Також останні 2 роки я був в Заздрості, там, де народився патріарх Йосиф Сліпий. Там збудували комплекс і благодійну школу влаштовують щороку. З 1 липня я на пенсії, я можу частіше і надовше приїжджати до вас. І з тої нагоди я з'явився восени. Під час зустрічі студенти запитували Тараса Малюжинського про освіту в Канаді. Як в Канаді система освіти, що передбачає навчання географії в школі як окрему дисципліну? Якщо так, то з якого класу і скільки триває ця навчальна програма? Якщо ні, то можливо воно включено в якусь систему суспільних наук або щось схоже. Всі учні мусять вивчати англійську мову, якісь там природні науки, чи фізику, хімію, біологію. І тоді суспільні науки, географію Канади, історію Канади, а вже на в останньому році на нашому класі вони мають до вибору, чи то канадське право, чи західна цивілізація, чи психологія. Зустріч тривала годину. Дуже добре, що маємо зустрічі з такими людьми, оскільки, зокрема, з канадійцями, тому що зможемо зрозуміти, можемо побачити, які є, можливо, якісь нові методи навчання, можливо, є якісь нові специфіки навчання людей, точніше, дітей не тільки в Україні, але й за кордоном. Дуже класно, людина дуже щира, і я думаю, ті фрази, які нам він казав про самобудування себе як людини, як освіти, воно нам знадобиться як майбутнім педагогом, оскільки він нам говорив про те, що ми повинні контактувати більше з дітьми і бути відкритими.
Богдана Сарабун, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. З 15 по 18 жовтня Тарас Малюжинський викладатиме англійську мову в Тернопільській обласній бібліотеці для молоді. Тарас Малюжинський народився в Канаді. Його мати родом із Козови, а батько – з Кременця. Із рахунком 82-71 баскетбольний клуб «Тернопіль ТНЕО» обіграв «Золотий вік» з Кропивницького. Це результат сьогоднішньої гри Кубка України з баскетболу серед чоловічих команд. Змагання відбулися у спорткомплексі Тернопільського національного економічного університету. Далі у сюжеті. Це початок гри між тернопільською командою «Тернопіль ТНЕО» і командою з Кропивницького «Золотий вік». Першу четверть тернополяни виграли з рахунком 15-14. Партія завершилася з рахунком 82-71. Перемогла команда «Тернопіль ТНЕО». Капітан команди Сергій Нікітін розповів про підготовку до гри. Це була, так би мовити, тренувальна гра з підвищеною відповідальністю. Ми відпрацьовували свої схеми, які протягом 2 місяців ми відпрацьовували на тренуваннях. Також сьогодні в нас грали декілька молодих гравців, які будуть представляти нашу молоду команду на іграх першої ліги. Тренер команди «Тернопіль ТНЕО» Ігор Білоус каже, команда супротивника з Кропивницького за класом нижча. Ще я пам'ятаю, коли грав, це дуже важко себе настроїти на гру, на самовіддачу, на боротьбу, так як коли граєш з рівним суперником. Тим більше кубок, він плюсується 2 гри. Ми вчора виграли, там, я не пам'ятаю, до 20 очок. Сьогодні вели, ви ж бачили, молоді хлопці грали, яким по 15 років. Ми відпускали їх, плануємо, що це наше майбутнє. Андрій Бабенко, тренер команди «Золотий вік» з Кропивницького, так оцінив гру. Ми команди різного класу, у нас команда першої ліги, у вас команда вищої ліги, більш кваліфіковані гравці. Ми взагалі розцінювали ці ігри як спаринг більше, ніж якийсь результат. В принципі, я задоволений результатом, не результатом, а грою, самовіддачею хлопців. Капітан команди «Золотий вік» Богдан Сисой каже, у їхній команді зараз багато молодих гравців. Ми тільки зібралися, це перша гра. Тому, думаю, не все так плохо, як здається. Будемо працювати надалі, здобувати перемоги. Головний суддя Сергій Дуся розповів, які команди беруть участь у змаганнях та коли визначать переможця. В чемпіонаті України приймають дуже багато команд. Команд Суперліга, Парімач, команди з вищої ліги, команди з першої ліги і команди з аматорської ліги. Проходять по кругу, одна гра вдома, одна на виїзді. І з 2 ігор складається результат. Команда, яка виграє, проходить далі. Переможець визначиться десь приблизно квітень, десь отак, квітень, березень, бо дуже багато ігор, дуже багато команд. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. 80-64 – такий результат вчорашньої гри Кубка України з баскетболу серед чоловічих команд. Змагалися баскетбольний клуб «Тернопіль ТНЕО» із командою «Золотий вік» з Кропивницького, повідомив Ігор Білоус. У минулому сезоні тернопільська команда увійшла до 1/8 Кубка України, де поступилася команді суперліги «Київбаскет». І це всі новини на цю годину. Наш наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30. Також не забувайте підписуватися на нашу сторінку у Фейсбуці «UA Тернопіль» та заходити на наш сайт. На все добре!